Єдемо з коксом хардкрово. Біцьки сам ще не зробив. Так, помпуєні, раз, два, три. Ні, я кішка на печки. Так, є з помпа. А ти, біцьк, допірдолиш дійшей чи ні? Чи далі ще опірдалиш і сидиш на канапі? Зобаш так ще чвіче. 62 п'є. Раз, два, три. Давай, хоч на шивовні, бо ніц того не бенджі. Бенджіш, як чото на канапі. А ми тут і робили хардкорові біцькі. Ні, яка ж ліпа. Впадай на шивка і бенджі моц. Старчишся опірдалач. Зобач, як і живе. Ти чи віджіш? Така маса ще робі. Ні, якісь гувно. Так. Поздрав.